вперше я спробував саме тут, в Амстердамі. Ха-ха, в Амстердамі багато хто вперше пробує. Відчуття просто бомба. По-любому. Півкоролівства віддав би за це в Україні. Відтепер всесвітньо відомий Royal Cheeseburger в Україні. Соковите м'ясо в головній ролі. Ніжний сир посилює м'ясний характер. Royal смакує дійсно по-королівськи. Півкоролівства, кажу, віддавай. Дай сюди.